і гра важка. Ми спеціально віддали ініціативу, щоб важко було, температура велика. Ну, не вистачило нам концентрації до кінця і пропустили на останніх хвилинах гол. Загалом перший і другий матч, як ви оцінюєте роботу? Де більше сили віддали? Більше які моменти вдалися? Ви маєте в виду Карпати і тут? Ну, що там, що тут? Тут просто погода, може, більш такий спокійніший футбол був. Ну, погодні умови, жарко. Я ж кажу, що ми спеціально віддали ініціативу. Не вистачило нас до останніх хвилин. Когось учасники ваших команд, можливо, можете виділити під час своєї гри? Не буду виділяти нікого. Всі зіграли, молодці старались, ну, бачите, так буває. Що можете сказати про суперника, наскільки важка була гра? Ми до них готувалися, нас завжди з ними важко вдається ігри, ну, все рівно. Тобто ми грали на рівні з ними, ну, так сталося. То найголовніше це була перешкода, це були умови, так? Так, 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 наші западенські, як то кажеться, умови. Але ваші всі хлопці додавали максимум зусиль, щоб сьогодні здати? Так, я думаю, і вони теж. Додавали. Які завдання на сезон ставить керівництво? Виходити, виігрувати. Маленькими шишками, ну, поки не вийшло нам, ну, нічого, будемо старатися, будемо, у нас є впереді, тільки початок чемпіонату, будемо готуватися. Наскільки сьогоднішній результат впливає загалом на рівень вашої команди в порівнянні з іншими? У нас багато молоді, ми зараз набираємося опиту, там далі будемо бачити.